Підійшли ми тепер ще до одного, я вам повів такого легендарного здання, яке було, ви далі вже розкажете його історію, де теж є ваша робота, меморіальна доска нашому будителю Олександрові Духновичеві. Хочу вас попросити маленько розказати про цей дом, спочатку про ідею створення цієї табли, а потім вже і про дом. Ідея меморіальної дошки була не просто поставлена випадково, була проведена велика міжнародна наукова конференція, присвячена 200-річчю від дня народження Олександра Духновича. І заодно на цьому будинку було мені доручено, щоб я створив меморіальну дошку Олександру Духновичу в честь цієї дати. Стосовно питання про цей будинок, я вам скажу, будувався, по-моєму, 3 роки. Зараз вам не можу точно сказати, але це були 30-ті роки, тому що для простих громадян Підкарпатської Русі, як тоді територія називалася 4-та провінція, бо ми знаємо Моравія, Чехія, Словакія і Підкарпатська Русь, і коли ця назва виникла, то була велика потреба не тільки для будинку просвіти, до якої був причетний в основному Августин Волошин. Але Августин Волошин був і до цього причетний, тому що збиралися кошти з усього краю для того, щоб для простих русинів побудувати будинок, так званий вже другий будинок просвіти. Але будинок мав грати роль культурно-освітню, тобто вивчати історію, свою культуру і все інше, що стосується тисячолітньої історії цього краю. Будинок був зданий, по-моєму, в 36 році. Він чудово тут функціонував, тут була багата бібліотека, тут проводилися різні культурницькі заходи. Але, ви знаєте, політична ситуація, яка була складена з Карпатською Україною, потім владою Угорщини 39-44 роки, то удивіться, який був цікавий збіг обставин. Горті, коли була окупована Підкарпатська Русь і ці всі політичні перебіги, то ми знаємо, що русини, лемки, бойки – це є ті народності, які самоідентифікувалися. А вже, кажімо, сьогодні, коли йде мова про те, що як зробити відродження цього будинку, громада вирішила, щоб я це очолив питання. Я дав згоду на це, але я дав згоду тільки на відродження культури. Мене цікавить культура поглиблена Марамороша, Угорщини, Чехії, Словаччини, поляків, величезна культура України. Тобто ми повинні показати світові, хоч ми тут маленький край, маленький регіон, але яку ми маємо багатющу культуру. Чому я про це кажу? Бо культура, вона є дотична до вічності. Політики, вони приходять і відходять, а все, що стосується культури, ви ж подивіться, яка унікальна в нас дерев'яна архітектура, які в нас прекрасні замки. Багато з них вже зруйновано через різні політичні ситуації. Але це не означає, що ми повинні це забути і щоб майбутні покоління нами тішилися, гордилися, що ми все-таки не дали цьому померти. І я стою на тому, я хочу ще поглибленіше піднімати питання про те, що треба відроджувати культуру всіх народів, які 1000 років тут проживають. Це для нас має бути святий обов'язок. Про політику я сказав. Я вчився в 2 академіях для того, щоб створювати твори мистецтва для народу і відтворювати ті прекрасні історичні сторінки, де є діячі історії, науки, культури, духовенство і так далі. Ми повинні робити все дуже гарно, толерантно, помірковано і доказувати світу, що тут жив і живе прекрасний народ. Я правильно вас порозумів, що на даний час, після пана Філіпа, ви стали головою общества імені Олександра Духновича. Так. Тобто, фактично, ви стоїте коло свого дому. Я утрирую. Так, дивіться, я сказав так, що якщо ми, бо я не можу говорити від всіх, що якщо ми будемо розумно проводити, навіть я би сказав, ідеологію культури, а культура це для мене свята, бо я іншого не вмію робити, мене цьому вчили.
І я буду відстоювати тільки ті принципи, без політики. Мене політика не цікавить, і я цим цікавитися не буду, бо політики, ще раз повторюю, приходять і відходять, а культура, вона завжди буде дотична до вічності. Тому я завжди буду ставити питання, наскільки я буду мати можливості, щоб відроджувати все, що в нас було найкраще. Незалежно від того, яка це національність, чи от довго вона тут була, чи недовго, не має значення. Це є сторінки історії, які ми перекреслювати не маємо права. Я би хотів селем вернути на курто до дома, бо я пам'ятаю ще себе, коли починали перші шаги у русинському двиганні, то 2000 рік. Ми проходили сюди, і тут було життя в цьому домі. Потім, котрий час, фактично, той, скажімо так, він це не основав. Так. Я думав, що, маючи такого ізвісного і мощного лідера, общество почне вже свою нову сторінку. Ну, я вам скажу так, прийдеться багато затратити на це сил, а ще більше сил для того, щоб я здумів моїх друзів, які мені будуть допомагати, сторінка за сторінкою це все відроджувати. Бо шкода, що така прекрасна споруда у центрі міста на набережні занепала. Хоча я вам скажу, є деякі такі сучасні магнати, у яких дуже волосата рука, як би це прибрати до рук. Ну, але ми їм це не дамо зробити. Ми їм це не дамо, бо ті мої предки, які лежать в землі, вони перекинуться в гробі, якщо я дозволю таке зробити. Я такого ніколи не дозволю зробити, бо мені, по-перше, моя свідомість цього не дала, і мій інтелект, і мій святий обов'язок до мистецтва. Те, що я люблю, те, що я хочу для народу лишити і для майбутніх політиків. І я не вважаю, щоб хтось із політиків мене міг докорити в тому, що я роблю якийсь політичний злочин. Бо ті лідери, які ми з вами говорили, замість культури русинства, вони перейшли у політичну площину. От і маємо результат. Відношення України до нас. Да. Держава є у нас держава, в неї є всі інститути, які працюють на цю державу. А ми державі повинні допомагати, а не шкодити, як комусь би хотілося шкодити. Ну і думаю, що маючи лідера з великої букви, Общество Духновича об'єднать ці здорові русинські сили в Ужгороді, бо наскільки я знаю, в Ужгороді був мощний центр якийсь час, але після того, як ви знаєте, що було вкладено певні кошти у цей дом паном Стівеном Чепом. І якийсь час тут, вроді, я заходив, були і оборудовання, і стільці, і зроблений ремонт внутрі. Я думав, що тепер опять треба десь вертати до того, бо знаю, є проблема із кришою, то все тече, то все, і то треба немалі гроші. Але наш русинський скульптор міг зробити таку велику постать нашого Духновича, то я думав, що і стріха йому по плечу. До речі, я вам скажу, що мені деякі високопоставлені особи навіть із Києва, я не люблю називати прізвища, бо хтось так буде розуміти як рекламу, а хтось навпаки буде мені потім погрожувати судами, що там такого не було. І так. Є вже, які до мене звертаються, що можна вкласти таке, щоб таку багатющу культуру Карпатського краю відроджувати. Хлопці, пора відроджувати, не тільки скуповувати землі, полонини, ліси і так далі, а треба вкладати гроші і в культуру. Я кажу, якщо ви нам допоможете, ми не будемо проти. Ну, чесно кажу, від душі вам кажу, мені приємно чути такі сигнали від із Києва, бо обично з Києва йшли нам сигнали, що ми враги, сепаратисти, а тільки дійсно люди високопоставлені заінтересувалися нашу багатейшу русинську культуру. Я думав, що то вже перший шаг навстрічу нам. І ще раз кажу, коли у руля є високоінтелектуальні і люди мистецтва, я думаю, то все вийде. Ну, хотілося зробити добре для нашого народу. Значить, дивіться, вже на першому зібранні правління ми говорили про те, що на будинку має бути встановлена вивіска, що це за будинок, чий це будинок. Потім я хочу зробити спеціальний логотип,
тому що наше товариство називається культурно-освітнє. У нас нема політики, у нас є культурно-освітнє товариство. Тому я й дав згоду на це, що культурно-освітнє імені Олександра Духновича. У нас має бути посвідчення, як у всіх громадських організаціях, незалежно від національного вони штибу чи менші обласні. По-друге, якщо ти хочеш бути в нашому товаристві, це не означає, що ти з вулиці прийшов і ти в нашому товаристві. Ні. Якщо ти поет, чи письменник, чи я не знаю, драматург, чи музикант, якщо ти зробив певні речі для нашої культури, ми тебе розглянемо, вручимо тобі посвідчення і будеш нам сплачувати, ну, скажімо, 150 гривень у рік для того, щоб ми могли Символічно. утримати. Це в усьому світі так робить. Я тут нічого нового не придумав. І таким чином ми можемо починати згуртовувати людей розумно, мудро. Все, що стосується внутрішньої і зовнішньої політики держави, ми маємо йти з ними у одному тандемі. Все. Тобто, з другими словами, ви робите своєобразний такий переучет товариства. А як? Знаєте, я вже теж говорив із колегами, навіть із науковцями, не тільки нашими цими, що все-таки на оцій стінці я постараюся міську владу в тому переконати, що тут повинен бути пантеон найвидатніших людей Закарпаття, скажімо, за 1000 років. Хай тих буде тут 10 чи 15 меморіальних дошок, але ми маємо показати світові, щоб ці люди були. От візьмімо покійного ректора Сливку Володимира Леонідовича. Скажіть мені, хто би собі дозволив у той політичний час дозволити історію підкарпатських русинів Луцкая видати в 5 томах? А він видав. Героїчний І не побоявся. Вибачте, це наша історія. Ми її не придумали, нам її ніхто не приніс. Це наша історія. Прекрасно, що появиться такий пантеон, бо, чесно кажучи, Ужгород в свій час Подкарпатської Русі, він був центром Подкарпатської Русі. Так. І коли появиться такий пантеон, це перше, що для нащадків лишиться файний такий приклад, щоб вони могли десь нормально видіти тих людей, які прославляли наш край, нашу культуру, нашу національність. А з другої сторони, дом дістане наше файне лице. То опять-таки, коли звідають, наприклад, приїжджають люди за границі, де у вас русини? Тут. От тут є дом. Кстати, такий подобний дом є у Сваляві. Може, ви знаєте, там русинський дом, який теж був построєний на кошти русинів. Ну, і от це другий приклад. Ви правильно повіли, політики се міняють. Да. Народ це лишає культура. І нашої, я думаю, і моє, і ваше, і других тих русинів теперішнього часу задача то сохранити. Так, зберегти і відроджувати. Ну, по силі, по можливості відроджувати. Ну, пішли, тут показують. Ну, ми тепер на місці роботи нашого знаного скульптора пана Белені. Тут се рождають шедеври. Чистований пан Белені. Над чим тепер трудитеся? От дивіться, отут є в мене ескізи, які я робив для Ужгорода, для пам'ятника. Тут у мене є Олександр Духнович, півфігура, бачите? Яка теж своє чекає втілення, то буде у середньому, середнє хоче. Ага, Да, поняв. середнє. Тепер тут роблю одну релігійну річ, але роблю унікальну річ, подивіться. Я на старослов'янській мові зробив «Отче наш». Бачите? Ого. «Отче наш» на старослов'янці. Це дуже складний процес, тому що це всі рельєфні літери, і це зробити не так просто. Я поняв. Да. Це теж я роблю для одного пам'ятника. А це? Це теж тот же самий Це те очина. саме, але тут є ще другий, бо я роблю пам'ятник одній монахині.
Уже теж їй присвята тут є. От тут є, яка більше 60 років пролежала, і вона дуже багато зробила для православного світу. Дуже багато зробила. Так, тут я вже завершую, є в мене, значить, хочу унікальну річ зробити Архангела Михаїла. Архангела Михаїла із молитвою. Я поняв. Із молитвою. Це похоже, як є на пам'ятнику Духновича. Так, але трошки іншої інтерпретації. Я поняв. Так. А будьте добрі, могли б сте розказати про ті труди, наприклад, я знав за Мукачево, за нашого будителя, є Свалява, де є ваші труди. Могли б сте маленько ширше розказати? Ну, то вже, звичайно, спливло багато часу. У Мукачеві влада до мене дуже прихильно ставилася і ставиться по сьогоднішній день. Да, дійсно, я там створив пам'ятник Олександру Духновичу у віці. Так я запланував собі, і так воно сталося у віці 40 років, коли він був на Закарпатті. Я там створив сидячу постать, яка показує на цю землю, що я був колись тут на цій землі, і тримає розгорнуту богослужебну книгу, де теж є там молитви. І робота встановлена в дуже гарному місті. Вона там дуже добре вписалася, і з архітектором ми гарно цю тему продумали. Другий пам'ятник – це воїнам, інтернаціоналістам, афганцям, недалеко від цього пам'ятника. Ну і біля художньої школи, це колишній палац Ференца Ракоці, це пам'ятник всесвітньо відомому художнику Міхаю Монкачі, який народився в Мукачеві. Ще деякі речі в мене є на Мукачівському замку. Це королю Матяшу Гуняді, меморіальна дошка встановлений чудовий бюст геніальному угорському поету Шандору Петефі. Ну і, звичайно, відроджений символ угорської держави – це Турул, над яким я досить довго тривалий час працював. Ну, я повинен сказати, що є угорці, є меценати, які живуть зараз в Америці, в Нью-Йорку, які повністю взяли на себе фінансування цього символа. Правда, деякі патріоти, які не розуміють нашої культури, не знають нашої історії, вони мене довгий час цькували, навіть я би сказав роками, вони мене називали угорським фашистом і так далі. Але вони не розуміють, що історію ніхто не давав нікому переписувати того чи іншого народу. Вона яка була, такою ми її і відродили. Не для того, щоб робити з того політику, а робити з того ті прекрасні сторінки, які були у нашого багатонаціонального краю. І ще одна робота в мене є немаловажлива, це чеський письменник Іван Ольбрахт, бюст із руками досить великого розміру, встановлена в селі Колочава на Міжгірщині. Ну і ще один, кажімо, його називають літописець Карпатської України, поет, дуже талановита людина, ну, але він колись був і навіть директором Угро-Руського театру, це десь у 20-ті роки, де сьогодні ляльковий театр, це Василю Гренжі-Донському, який теж написав чудові твори в літературі, прекрасна поезія, тривалий час був редактором різних часописів. Тому, бачите, я постійно стараюся бути причетний до сторінок нашої історії. Ви забули ще повісти про Сваляву, про пантеон, який знаходиться на... Ще одне, що так сталося, що я гарний зробив був пам'ятник Венеліну Гуцу. Ви знаєте, що він написав історію болгарського народу, йому є пам'ятник у Софії. А в нас так сталося, що свої, не хочу якесь там образливе слово казати, але свої вандали так зробили, що пам'ятник був двічі пошкоджений, і, на жаль, пам'ятника достойного Венеліну Гуцу поки що на Закарпатті немає. На будівлі, яка була споруджена чехословацьким періодом, сьогодні там розміщена міська рада, теж є певний пантеон, де є ціла низка меморіальних дошок, які я виготовив, вихідців якраз із Свалявського району.
Тому там є Іван Сільвайк, здається, Карабелиш, там і багато інших постатей історичних, імена яких пов'язані із регіоном Свалявщини. Польський художник Шолтес. Шолтес. Поняв. Я його дуже добре знав, це прекрасний художник. Лауреат Шевченківської премії Василь Свида, от бачите, під таким кутом. Це теж я його пам'яті роблю таку річ. От. Тепер, обласна клінічна лікарня імені знаменитого лікаря, який її побудував, Ендре Новак. Вона названа його іменем. Теж. Так, то. Потім зараз там у майстерні покажу. Тут є у мене готові форми, де є Бейла Бартока. Бейла Бартока, композитора. Так. От, бачите, одна із моїх композицій, яка теж присвячена етнографії. Нашій етнографії, прялки. Косарі наші. Або наші дівчата, які танцювали у різних ресторанах і так далі колись. Ви говорите про персональну виставку, десь плануєте? Так, я планую на наступний рік. То будуть лем-картини? Ні, все буде. Все. Там буде і малюнок, і портрети, все буде там. От, або кажімо отакий рельєф цікавий, де за столом, Дома за столом. Молоді мами, значить, вчать молодь. Це вже десь у корчмі. Ну, а це вже така річ філософського напрямку, де я просто показую і Єгипет, і вічність людської душі, і показую символи різні. Ну я так порозумів, це по впечатлення ваших поїздок. Так, отакі. Чистовний пан Михайло, низка я провів незабуваємі для себе минути, і то пішло вже більше як минути і години. Безконечно, много для себе почерпнув нової інформації, яку просто не знав. Мене дуже чесно заділа ті факти, про що ви розказали про пана бувшого ректора пана Сливку. То для мене шокіруюча новость, що дійсно він тільки для русинів зробив. Я учився на фізичному факультеті, зустрічався із тим прекрасним, розумним чоловіком, бо по ті часи про русинів ніхто не говорив, а він уже туди велику роботу робив. Чому я нагадав про Сливку, бо він свого часу дуже хотів, щоб я був за кафедрою філософії. Каже, ти знаєш, ми оба з тобою з гірських районів, ми ще порозуміємо, бо мені треба не просто філософ, який говорить, а який розуміє ще і мистецтво. Тоді я йому кажу, знаєте, від Конфуція до Григорія Сковороди можна говорити безкінечно, бо у кожну епоху появлялися свої науковці, Кулібіни, кого лиш там не було. Це світ так живе. А сьогодні ми із технократичного електронного світу людство вже не вилізе ніколи, бо воно вже стає тим рабом. І дай Бог, щоб оці великі держави Китай, Росія і Америка зуміли домовитися, щоб у світі був мир. Бо треба всім жити на цьому світі, на цій маленькій планеті. І щоб був мир, це нам треба. Нам всім цього треба. Дуже вам дякую. Всього найліпшого.